Під аркою на вулиці Зарудкою у Тернополі учасники акції знайшли рекламу наркотиків, розповів тернополянин Олег Карпик. Щоб замалювати ці написи, взяв сьогодні з собою доньку Терезу. Олег розповідає, також був наркозалежним. Впродовж 7 років вживав наркотики. Я знаю, що це за біда. Серед моїх багатьох друзів багато було наркозалежних. Багатьох їх вже немає в живих. Тому мене просто болиться. І дивлячись, на жаль, інколи на бездіяльність влади, на бездіяльність поліції, ми не можемо стояти осторонь, тому що це торкається не тільки наших друзів, але й наших сімей, наших дітей і нашого майбутнього. А це Олександр Пасічник. Каже, 20 років тому теж вживав наркотики. Це тривало 5 років. Компанії, вулиця, не було чим зайнятись. От цікавість, спокуса, запропонували, попробували. Певний кайф такий спочатку, а потім руйнується психіка, нема бажання жити. Спочатку перший кайф, а потім це юність, 90-ті роки. Олександр Пасічник розповів, для чого проводять цю акцію. Це маленький такий протест того, що ні наркотикам. Не хочу, щоб це передавалося на дітей, на тернополян, які би просто мали б цій залежності. Так, ми, може, не робимо щось таке грандіозне, але це маленьке, ми замальовуємо ці адреси, ми знаємо, що через ці закладки продаються ці наркотики. До акції долучився 15-річний Давид Дуркот. Щоб не давати можливості, не давати стимулу молодим людям це робити, їх вживати, їх купляти і портити собі життя. Діана Ярошенко, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль.